Федика на смітник. З таким гаслом у Тернополі зустріли студенти училища колишнього директора. Екс-регіонал Павло Федик намагався потрапити у свій старий кабінет, та учні випроводили його з приміщення. Вже на вулиці спочатку закидали сніжками, а згодом і вкинули до смітника. Співробітники училища кажуть, студенти заступилися за нинішніх керівників навчального закладу, бо Федик увірвався до приймальні і намагався насильно забрати ключі від кабінету. Далі без коментарів. Дуже важливо, що ви маєте свою позицію. Я хочу з вами зустрітися в актовому залі. Скажіть, на котрій годині вас закінчиться?